Друзі, всім доброго дня. Я є на вулиці Луганська, 6, і маю склад в оренду. Давайте я вам покажу. Ось там, де машини трошки далі їдуть, це в нас центральна вулиця Луганська, дорога. Ось такий заїзд. І тут власники ще дороблять, виложуть бруківку заїзд до складу. Хоча тут є з боку дорога, теж можна заїхати. Склад зараз наразі є без рампи, але при потребі під орендаря без проблем зроблять рампу. Рампа буде робитися, буде зрізатися дорога, ось так земля буде зрізатися. І фура трошки нижче заїжджає, і тут вже буде рампа. Або рампа виїзна, можна зробити виїзну рампу, металева така. Так, заходимо в склад. Ось такий є протипожежна, є звичайна сигналізація. Зроблений по всім нормам. Вже сучасний склад, така у нас промислова бетонна сюди підлога заїзд може бути. Це у нас стара підлога, плиточка, але міцна. Ось такий склад. По замовчуванню тут 30 кВт світла. Якщо буде потреба, можуть збільшити потужність світла. Так, для цього в цьому складі буде опалення стояти, фан-койл. Ось у нас вже виходи є, виводи. Для цього складу буде 17 градусів тепла. Так, кого зацікавив склад, телефонуйте, пишіть, і я вам його покажу. Всім гарного дня.